скажіть, будь ласка, з'явилося повідомлення від голови МЗС Британії Лі Страса, що санкції проти російських олігархів в принципі ніколи більше не знімуть через те, що Британія до цього і вся Європа зробила недостатньо для стримування Росії з часів холодної війни. Це в принципі реально, що з них ніколи санкції не знімуть? В принципе, реально. Я думаю, что со временем будут даже усиливаться эти санкции, потому что российские олигархи, они же не перестанут зарабатывать деньги в России, а значит, не перестанут поддерживать агрессивную милитаристскую политику Российской Федерации и самого Путина. Единственный вариант, когда эти санкции могут быть сняты, это когда они перестанут быть олигархами, когда они станут абсолютно белым, прозрачным бизнесом, что в России, в принципе, невозможно. И когда не станет Путина, и появится там демократический какой-то правитель, этого тоже, в принципе, ожидать в ближайшее время не стоит, потому что система, которая породила Путина, вот эта конгломерат КГБшно-олигархический, она может родить только еще одного Путина. Скажіть, будь ласка, нещодавно Фрідман скаржився, що насправді Захід просто не уявляє, як працює насправді російське суспільство, російська ієрархія, і через ці санкції, які вводять на російські олігархи, вони, в принципі, не можуть вплинути на Путіна, бо він їх просто не слухається. Тобто бізнес окремо, а влада окремо. Виправдовується, бреше? Є нюанс. Путін же, по большому счету, теж олігарх. То есть это человек тоже, который обладает там гигантским состоянием, оформленным на всяких виолончелистов и коллег, друзей по кооперативу «Озеро» и так далее, на своих детей. Вот. Поэтому он тоже частично олигарх. И, может быть, если не послушает каких-то алишеров Усмановых или господина Керимова или еще кого-то, то послушает как минимум свое ближайшее окружение. Хотя по психотипу, мне кажется, что Путин в принципе никого не готов слушать, кроме самого себя. Ну, до цього ходило чутки, що він допускає до себе протягом останніх двох років лише персонального консильєрі Юрія Ковальчука. Це також кооператив «Озеро», і впрошу його більше нікого.